Астрологічний прогноз на 1 вересня. Овен. Цей день несе з собою труднощі й клопоти. У першій половині дня на вас чатують небезпеки для здоров'я, а також травми, серйозні проблеми у стосунках з оточуючими. А от друга половина дня обіцяє нові знайомства або романтичні захоплення. Тільці. Сприятливий день для початку будь-якої справи. Вірогідні поліпшення фінансового становища або вдала покупка. Для жінок-тельців – велика ймовірність нового знайомства або несподіваних романтичних пригод. А от чоловікам-тельцям зірки рекомендують уникати гучних компаній і застілля. Близнюки. Несприятливий день, особливо для чоловіків, представників цього знаку. Вірогідні погіршення фінансового становища або невдала покупка. Також існує небезпека для здоров'я. Зірки рекомендують уникати гучних компаній і застілля. Раки. Сьогодні у вас може з'явитися шанс скористатися наявними можливостями для отримання небувалих успіхів у всіх починаннях. Вам можна розраховувати на допомогу друзів, а також надійних і вірних партнерів. Ймовірність несподіваних, але безсумнівно бажаних романтичних пригод. Леви. Перша половина дня обіцяє вам нові знайомства, романтичні захоплення, а також любовні пригоди. У сфері професійної діяльності ви без особливих зусиль зможете впоратися із будь-якою справою. Блискучі організаторські здібності і прагнення вести за собою маси допоможуть вам згуртувати навколо себе ряди однодумців. Діва. Цей день несе з собою труднощі й клопоти. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте звістку або прохання від близької людини. А друга половина дня обіцяє нові знайомства або романтичні захоплення. У справах можна розраховувати на допомогу і поради друзів, а також надійних і вірних партнерів. Терези. У вас сьогодні критичний день. Події цього дня серйозно вплинуть на ваші справи або довгострокові плани. Державні службовці повинні проявити особливу обачність. Потрібно врахувати абсолютно всі нюанси, перш ніж братися за роботу. Розгубленість і песимізм можуть перешкодити реальній оцінці ситуації. Скорпіони. Сьогодні багато чоловіків-скорпіонів можуть бути неврівноваженими і непередбачуваними. Цілком підпорядковуючи своїй волі оточуючих людей, скорпіон не здатний реально оцінити їх самолюбство і гідність. На цьому ґрунті можливі сварки навіть у родині. Друга половина дня буде повністю присвячена вирішенню домашніх проблем. Стрілець. Сьогодні існує небезпека для здоров'я. Зірки рекомендують уникати гучних компаній і застілля. Сон може бути віщим і виповниться рівно через тиждень. Козиріг. Цей день несе з собою труднощі у спілкуванні або побутові клопоти. Випробування, уготовані вам долею, легше переносити поруч із близькою людиною або довіреною особою, чия порада може виявитися дуже цінною. Водолій. Напружений, суперечливий день. Ймовірно, несподівана звістка змусить вас переосмислити свої дії або змінити пріоритетні напрямки в роботі. Може виникнути конфлікт з кимось із партнерів. Проте укладені сьогодні угоди обіцяють виявитися прибутковими. Риби. Сьогодні не виключена звістка, яка може докорінно змінити все ваше життя. Багатьом рибам доведеться зробити важкий вибір. Цілком ймовірно, що він буде неправильним. Перш ніж приймати остаточні рішення, вам слід заспокоїтися і привести до рівноваги почуття і думки. Тільки в цьому випадку ви зможете уникнути помилок. Такий астрологічний прогноз на перший день осені. Приємного продовження дня!